Лабораторна з рендерингу середовища. Денне освітлення. Зайдіть на сайт OKMM на MyUR.ua, оберіть предмети за вибором та відповідний предмет, який ви вивчаєте. На сторінці цього предмету після навчального відео відповідно з лабораторним завантажте документ, з якому треба працювати на робочий стіл, дискер, вашу відповідну папку. Після цього відкрийте 3D Max та, скористуючись командою File Open, робочий стіл, дискер, відкрийте відповідний документ. У разі потреби активуйте оглядач сцени Scene Explorer за допомогою спеціальної кнопки Scene Explorer. А давайте розглянемо, натиснувши кнопку F10 або відповідну піктограму, який візуалізатор обрано за зумовченням. Це система візуалізації Scanline. Натиснемо кнопку рендеринга, щоб побачити, що отримати фотореалістичне зображення зі сканлайном буде складніше, ніж з новітньою системою візуалізації, яка називається Art Renderer. Оберемо цю систему візуалізації на вкладці, відповідно встановивши, та спробуємо ще раз зробити процес візуалізації. Ми з вами бачимо, що дуже темна картинка, але крізь прорізі зверху видно просвіти, незважаючи на те, що ми не налаштовували джерела освітлення. Давайте спробуємо попрацювати з джерелами освітлення, тобто встановити систему денного освітлення, відкрити бібліотеки Lights, джерела освітлення, оберіть фотометричну бібліотеку, перейдіть у вікно перспективи та встановіть денну систему освітлення, так званий Sun Positioner. Клацнувши мишкою встановлюється компас, після чого ви обираєте положення сторін світу, клацнувши мишкою. Після цього є можливість вибрати віддаленість сонця від поверхні. Перейдіть у каркасний режим, натиснувши F3. Розглянемо налаштування цієї системи. У вкладці «Дисплей» ми можемо змінити радіус цього керуючого елемента, який на саме освітлення ніяк не впливає, але допомагає більш комфортно працювати, щоб це більш чітко бачити. Дану систему у вкладці Location on Earth, місто розташування на Землі, встановлена Сан-Франциско, Каліфорнія. Ми змінимо це на положення у Європі та відповідно оберемо місце Київ. Це параметри временна зона, ширина та довгота. Встановимо 12 часов, 12 годин. Повернемось на вид із камери та зробимо ще раз візуалізацію при цих налаштуваннях.
Візуалізація денного освітлення, яку ми бачимо на цьому зображенні, нас не влаштовує. Отже, нам потрібно яркість відрегулювати. Встановимо процес візуалізації за допомогою верхнього випадаючого меню Rendering Environment оточення. Побачимо, що ось у вкладку Background Fon була активована процедурна карта Physical Sun and Sky Environment, фізичне сонце та небесне оточення. От, за допомогою цієї кнопки можливо встановлювати її. Нас цікавить ось ця вкладка керування експозиції фізичної камери. Вмикнемо цю вкладку та натиснемо кнопку попереднього перегляду у вкладці контролю експозиції. Ми побачимо дуже засвітлене зображення. У налаштуванні камери встановимо, наприклад, на декілька єдиниць менше значення. А якщо наш влаштовує той тип освітлення, який ми побачили, отримаємо ще одну візуалізацію з налаштованим системою. Там, можливо, потрібно було змінити з півдня на більш ранній час. Я встановлю, наприклад, 8 годин та натисну візуалізацію. Відповідно, і то, де розташоване сонце, будуть розташовані тіні у кімнаті, у кімнаті. Приблизно такий тип візуалізації нам підходить. Отже, давайте спробуємо створити тепер матеріал для лампи, яка встановлена в центрі кімнати. Для цього відкриємо редактор матеріалів, натиснувши на відповідну кнопку на піктограмі, піктограму на панелі інструментів або гарячу клавішу M на клавіатурі. В редактору матеріалів виберемо фізичний матеріал. Подвійним клацанням левої кнопки мишки активуємо його властивості та налаштуємо на максимум параметр emission, відповідно, самосвічення. Подвійним клацанням збільшимо цей параметр, окно попереднього перегляду. Та спробуємо надати інше значення, наприклад, 15 000. Отже, встановимо цвіт кольору емісії, наприклад, спочатку білий. Встановимо 15 000 значення, а беремо ось цю лампу та застосуємо цей матеріал до цієї лампи. Отримуємо візуалізацію та побачимо, як ось цей елемент виглядає. Він засвічує картину. Надамо йому іншого кольору. Наприклад, нехай буде зелений. Та зменшимо удвічі цей показатель. Або за потреби
орієнтуюсь на окно попереднього перегляду, зменшимо до відповідного значення, яке нас влаштує. Отримуємо ще раз візуалізацію. Ще відрегулюємо цей параметр. Та ще раз отримуємо візуалізацію. Створимо надпис. Встановимо потрібне місце, зменшимо розмір. Надамо в'єму, повернемо на відповідно угол, кут. Та, наприклад, створимо прозорий матеріал за допомогою Physical Material Glass Solid Geometry. Надамо якогось кольору, зменшимо прозорість та додамо до цього тексту. Та отримуємо останній тип візуалізації. Якщо це зображення наш влаштовує, робимо фінальний рендеринг. Якщо ні, додаємо трохи емісії. Також до тексту. Налаштовуємо фінальний рендеринг, встановлюємо якість High чи Medium, встановлюємо фільтрацію шумів та натискаємо візуалізацію. Також розмір картинки встановлюємо 1000 на 1000 пікселів. Чекаємо на візуалізацію. Після чого за допомогою кнопки Save Image зберігаємо получене зображення на диск R відповідну папку. Таким чином маємо ось таку фінальну візуалізацію цього приміщення. Якщо у вас ще є трохи часу, можливо створити для стін, даху та інших елементів матеріали. Якщо ні, збережіть на диску R цю візуалізацію в JPEG форматі.
Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.